Театр – це місце, де порушуються закони реальності, відбуваються незвичайні події і вражаючі перевтілення. Необхідний для ролі образ створюється за допомогою костюма, освітлення і, звичайно ж, гриму. Яскраву довершену картинку втілюють не тільки актори, а й люди, які зазвичай поза сценою. Головна реквізиторка Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру Людмила Губова працює тут вже 36 років. Ми повинні підготувати реквізит до вистави. Тобто це те, з чим актори працюють. Вони вдягають костюми, виносять сумочку, п'ють чай. Ми це все готуємо, розкладаємо, подаємо, якщо в цьому є необхідність. Коли актор швидко виходить або заходить. Неабияку роль відіграє зовнішній вигляд акторів. Так, для втілення кожного образу гримери використовують індивідуальні художні ескізи. Однак під час цієї роботи на майстра чекає чимало несподіванок. Складнощі виникають, коли є паралельно дві вистави або багато актерів треба гримурувати і робити зачіски, тому виникають такі проблеми. Тут дивлячись, що ми будемо робити, яка вистава, якщо грим такий яскравий, от як ви бачили на цьому спектаклі, то десь хвилин 30-40. Теж дивлячись, як по ескізам художника. За порукою вдалого образу також є відповідна зачіска. Тож без уваги стиліста на сцену не виходять ані жінки, ні чоловіки. Але це потребує певного часу, розповідає перукарка з 30-річним досвідом Любов Ніколаєва. Це залежить від вистави, тому що різної складності і зачіски, і грими, тому це займає від 10 хвилин і навіть до 40-30. Найскладнішим. Буває складнішим, коли не вистачає того матеріалу, який потрібен для втілення якісного. Тому буває це складно, якщо складно достати або десь якось. Замінники якісь використовуємо, заміну. Це буває дуже складно, але нічого. Важливою є професія режисера-постановника, який підкаже, як правильно зобразити емоцію, яку інтонацію підібрати. Костянтин Гросман – людина, яка поєднує в собі і актора, і режисера, і художника. Без актора театр існувати не може. Але може бути актор-бухгалтер, актор-художник, актор-прибиральник, актор-костюмер, актор-гример і так далі. Вистава, яку ми бачимо на сцені, це результат багатогодинної кропіткої роботи всього персоналу театру. Саме налагоджена співпраця всіх учасників театрального процесу дозволяє нам, глядачам, насолоджуватись чарівним дійством.